Доброго вечора, любі підписники і гості каналу. Весна все крокує і крокує, трішечки похолодало, воно ожило все, хоч не стало пектися. Ось тюльпани такі прекрасні, вони так завжди довго стояли, і вони спеклися ж вон. Ці ось, теж вон, ну це ж ті вон. Красиві, ну вони ж не, зовсім не такі, як повинні бути в цьому році. Сьогодні будьте на тому, розповім, чим я ще бризкала. Троянди. Ось дивіться, які ляньки. І не закриваються вони. Ті ж вони вже, бачите, вон і закриваються. А ці ні. Вон, дивіться, яка краса. Їх же ж було дуже багато. Це ж залишилося вже. Що залишилося? Отось буде ще. Он сиреневий, мабуть, буде такий, як оцей жовтий. Ото он ще теж. Ну їх же ж то було багато. Вон, дивіться, одні ті. Бачите? Немає. Треба викапувати тепер. Братця його. Отут були, вон, красивенні ті. Дивіться, яка краса яка. Яка краса буває на землі. А як її було багато, то вона була, звісно, дуже-дуже красива. Не забудьте, розповім, чим ще бризкала сьогодні троянди. У мене вже троянди викидають квіти. Хто все робив правильно і робить, і підливає броділками, і робить по-моєму, то і у вас уже вони повинні починати викидати квіточки. Ну ті, що зразу то обрізала, та й ті, навіть ті вон. Ось і риси теж пробризкувала, все-все, просто пробризкувала все. Вон. Рабустички мої. Це моя любов. І тих вон понасажала в тому році. Лілейників тут. Ось, дивіться, яка краса цвіте тут. Вон у сусідки. У свій сад не піду. Там дуже цвіте, звісно, все. Ну, мабуть, не піду, а може і піду. Не знаю. Там вже все цвіте. І груша цвіте, мабуть, яблуні вже зацвітають. І сливи вже шикарно цвітуть, черешні дуже. Ну, зараз підемо і туди. Глянемо, вон ландиші під тому конвалії називається. А ось у мене, ось оце, ось дивіться, бачите, росте ось. Ось вона. І до сусідки полізла, і до мене. Це від колін. Як же ж воно? Забула. Як воно називається, от і забула. Ну що, натирають ним коліна, от. Ну хто, то молодь зовсім не знає, це хто старіші, то знають, ну. Хто тепер вспомнить його, як воно називається. Вон, бачите, вже. Все піднялося. І коти слідом бігають. Тюльпани тут цвітуть, в мене везде вони цвітуть, по всьому саду. Зараз поведу вас і туди покажу вам казку гарну. Ну, непогано, звісно, їх було дуже багато. Ну, де ж вони ділися, вон половину ж немає їх. Які гарні оці сорта були, махрові. Ну тут же ж ніхто немає, і там немає, і в тому саду немає навіть. Ось ще про питомники. От розповім ще про питомники, про спрідники оце. От я сьогодні слухала там, хоч дивилася Наталочку. Із трояндовий сад там, як вона там. Вона розповідала там, ну вона за які розповідала там, а там пишуть за оце ж за розіну. Ну от в тому році я взяла розіну. Ось дивіться.
Оце вона, дивіться, яка, кажуть, саме лучша розіна. Ну, кому ви розказуєте? От, дивіться, ось розіна і ось етий, долина роз. І ось розіна, ось іще, ну. Одинаково саджені, в тому році. Зразу вони пішли рости і сидять. Напічкали їх усім, чим могли вони. Ага, ось наш мішка сидить. Красивий. Гном стоїть під трояндою, а та ж троянда вже закладує, він починає бутони. Все так внезапно. Сьогодні понасажала дуже багато квітів, дуже багато. Вон, еті вон, флокси шалавидні, там ще щось. Я не знаю, що. Я поїхала там до однокласниці, до своєї. Вона мені обіцяла, отож, за флокс. А там як зайшла, а там стільки всього. Ось, дивіться. Дивіться, яка краса. Бачите? Дивіться, бачите? Лебідь з квітами. А то ж ви не хочете дивитися. Ось так виглядає. Цю хотіла зрізати. Ну, вона пішла. Ну, поки буде рости, то на той рік уже зріжу просто під корінь. Ті, що з під коріння, швидше йдуть вони. Сьогодні спека спала, то трошки вітерець подихає. Ось дивіться, який красивий тюльпан. Він такого кольору, він незвичного. Вон ще цвіте до сих пор. А ті зацвітають, от вилазить вже і хоста. Ось вона. Вон вони, хосточки. А там вон, ото примула, а то не знаю, що там ще одне, щось таке. Я не знаю ту рослинку. Мені і писали в тому році, але я вже забула. Вон, бачите? І теж вон, погоріло ж багато, що ж воно, тут же ж спека пече. Ну хай сьогодні не така. Ну, вон, дивіться, бачите? Рядок тюльпанів, це тільки другорічки. А як вже треті річки, вони будуть зовсім. Вже ж їх багато буде. Вон жовтенька, теж така. Вон, понасаджувала, я ж кажу, везде сажала. Ось який, дивіться, який він незвичний колір такий. На руки не дивіться, бо руки все руками роблю. Я, во-первых, не можу в перчатках, а во-вторых, я їх ще й забуваю. Як іду ото сажати, я їх забуду і все. І виходить так. Це так. Обзор саду зроблю вам. А, розповім же ж. Чим же ж я побризгала? Сьогодні ще. Бо воно ж передають то похолодання трошки, то дощики, то треба їх, ну, стреси знову потрібно знімати. Після жари потрібно ще бризкати і від стресів. Значить, чим я бризкала? Оставалося в мене мідний купорос, я його розбавила. Там 150 було, ну, я його то розбавила так. Пуски ось будуть зацвітати, все буде красиво. Так що і тут буде красиво, все виросте і все буде дуже красиво. І не буду я ходити зривати цей, отут, лишні оті, ті, що, ось, ну це ось пішла, от ця теж пішла, о, ось, ну ці. Можна буде, ну хай вони ж, це теж з розіни. Зразу вона так гарно пішла, і все, і застряла. Це браніше, ось. Оце троянди всі браніше. Теж обрізані під корінь, але вони йдуть із тим. Оце ось із долини роз, оце. І ось з долини роз, і з мира роз, ось. Це та, вон. Всі були обрізані повністю під ноль, вон, пеньки. Із пеньків навіть пішли, вон, бачите всі, ось пеньки, дивіться, повністю пеньки. Це на той рік мені прийдеться зрізати їх пилкою, брати вже.
І не такою, а бензопилкою. Таку, така не возьме тут нічого. Ось ромашка буде тут. Це біла буде махрова ромашка. В тому році треба було мені її розсадити. Я ж тільки посадила, пожаліла, не розсадила. А її треба було розсадити. Там на чотири частини вона. Вон, дивіться, яка чудне. Дивіться, щось таке. Ось дивіться, яке воно чудне. Ой. Тут і мультифлорки у мене. Тут все, що хочеш. Троянди всі вийшли. Ті, що ще дві обрізала, вони все рівно вже пустили, ті вийдуть іти. Так що з трояндами, я думаю. Ага, хотіла ще про питомники от розповім. Ну, оце ось з розіни, ось дивіться. Ось оце з розіни, ось воно, дивіться. Єлі-єлі душа в тілі називається воно тут. Хоча воно було прекрасне усе. Ну. І ось, дивіться, ось, ті, що той, із долини роз. Ну, є тут от різниця, от ви мені скажіть. От розповідаю, там той питомник, той. Я не брала в тих питомниках. Я знаю, паростку я брала, з паростка гарні троянди. Брала тут оце, тут і ті, брала в нашого, чи в тих, етих, у... З мира роз, оце ще старі вже по 5 років, оце я кожен рік обрізаю під корінь. І вони виходять, йдуть і зацвітають почти з тими в місці. Чуть-чуть позже там. О. Оце ось браніша теж. Оце ось теж браніша, от. Троянда. Це не браніша. А це з долини роз. От. Це з долини роз. Отут. Ага, це тут, да? Отут. А, ось. Даже ті, вон, бачите, вже пішли, що зовсім вона пропадала. Оця взагалі, я думала, не буде там нічого. Я вже і не накривала, і нічого. Сама вона пішла собі. О. От. Так, ну от і скажіть, от де в кого краще трояди? Я в цьому році ні в кого не брала. Повністю ні в кого. Це прошлогодні, от. Посадка. От прошлогодня посадка. Ось Бранішова. Вон вони. І ось це, напевно, з твоя роза. Ну, слабіші. Ті, скажу, от слабіші. Все равно. То з долини роз вон. Це з твоя роза. Вон, ну, по цьому году, може, тому воно, не знаю. Не знаю, як воно. Ці вже позакривалися теж. Бачите, які? Теж позакривалися вже. Хоча тут було дуже багато тих же ж теж махрових. Ні одного махрового нема, просто ні одного. В тому році ще були, в цьому році. Ну, воно один стоїть, може, і буде він махровий, не знаю. Оці ось такі вон красиві, такі коричневі. Оце ось браніша троянди. Оце браніша. Оце браніша, оце, ото, вон. Оце все троянди браніша. Є, які обрізала, я не скажу, я обрізала їх просто під корінь. Їх можна було залишити, але я побоялася, тому що залишиш, а вона почне пропадати серед діта. Я одразу обрізала. Так що і ви. Якщо бачите, що воно безнадьога, краще його обріжте зразу. Ну от. Із цього вон, з циркунів питомник я брала. Ну теж гарні там троянди. Непогані. І без пересорта приходять. Ніяких пересортів. У браніша взагалі ніякого пересорта. От. Всі троянди, які я брала, ось оце ось ангел. Як їх? Пампанела. Ну. Всі вони без пересортів. А ось от прошлогодня посадка, це аж прошлогодня осіння посадка. Оце отут на цьому місці іменно у мене погана. Може того, що я ж дуже затравлювала сильно цю землю. Не знаю.
Чому вона? Може, замокає, може, тут холодно. І от, от ці троянди, от слабо той. Ну, ці, це прошлорічні браті, це теж десь з розіни одна. Оце, мабуть, з розіни. Ну, це нічого. Це нічого. Ну, теж. Який саджанець, дівчата? От і винить їх не можна, тому що саджанець, саджанцю різниця, і все. От прийде, вроді, хороше воно, а воно не піде з силою тобі, і все. І що ти йому не роби, воно з силою не піде. Манюсінькі, дивіться, які теж. Ну, що ж, ну, нема ж дождя, ну, що ж на них, якщо взагалі дождя немає? Ну, зовсім же ж нема. Ну, скільки ж мені можна поливати? Ну, я ж тільки відра носю. Ну, я ж троянди то не поливаю, я ж ті, ну, підливала, то я під кущі ж підливала. Ну, це ось так палола сьогодні, що й не той, ну. Ті, вон, тільки-тільки колись будуть ще тюльпани. Тут вон на гірки теж уже трошки. До літа, я думаю, вона у мене позаростає, ще будуть барвінки, там вже зацвітає барвінок простий, ще й варігатний будуть барвінки, і там і ті будуть тут, як їх, чебреці жовті, красиві, тім'яни, чи як, ну, тім'ян же ж він називається. Ну, ось такі вже оце троянди. Не знаю, такі вони у вас чи ні. Є вон, малі у мене, тому що я, є пізніше вони той, ну вони всі вон, усі йдуть, вон, бачите? Всі йдуть з ростками, бо я їх обрізала повністю під корінь. Ось оцю не обрізала, тільки під корінь. Ну цю ось теж багато вирізала, ну вже не стала під корінь. Хоча можна оту ще одну гілку, вона там скоріше з-під корня вон піде. То пожаліла я просто. А то як жалієш, лучше не жалі, лучше зразу його візьми і обріж. Ну. Ага, так, розповідаю, чим я сьогодні бризкала. Так, бризкала я чим? І це я роблю завжди. Отаку пору, як уже листя от таке. Бачите, воно от таке червоне, гарне таке. От, дивіться, яке блискуче листя. Бачите, яке? Гляньте. І ще я фалькон, не це, фалькон буде в маю у мене. Фалькон не трогаю ще. Бризкаю всім, крім фалькона. Так, чим бризкала? Ну, отут он зовсім, бачите? Оце з мира роз. От є хороші, он є який, бачите? А є кущі слабі. Хоча в тому, ну, вони в тому році були слабенькі. Ну, вони підуть, все одно підуть, вони всі зелені, всі гарні. Так, розповідаю, чим бризкала. Ага, я ж казала, що, о, дивіться, оця ось пішла, бачите, френезі навіть пішла, була з одним, он, дивіться, стволом, тепер буде, дивіться, скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, аж дев'ять стволів буде на ній, а то був один, на одному стволі вона стояла, вона розпушилася, все, ну, вона на одному стволі була. Так. От була в мене півпачки того, я розділила, ну, воду розбавила, щоб поділити на два рази. Два оприскувателі я бризгала двома, так що на два розділила їх. Ось тут ті вони такі, ці ще червоні, ще вони. Оце їх якраз у червоній стадії, якраз гарно оце бризкати. Оце я оцим кинула, додавала його. Добавила бутилочку йоду, оце на два оприскивателя. Добавила, епін обов'язково, ще добавила епіну, бо чи заморозок, чи похолодання, чи той, це стрес буде для них. Добавила епіну, добавила чистий лист. Дві ложечки того доброго кинула і гумату калію щеленула. Дві етих, ну, на ці ж ті, то дві чи три, мабуть, три етих колпачка вилила.
прилипач, все розмішала. І оце я пробризгала оці всі троянди. Всі бризгала. Повністю всі. Може, я б їх, якби не обрізала, може б вони і були ще нормальні, я не знаю. Но я побоялася. Ну, от цю, наприклад, мені прийшлося обрізати. Я її теж вище оставляла. Я її вон обрізала нижче. От нижче вона йде звідти. А там будемо розбиратися. Де яка піде, може, це базальник піде, який, де, то будемо розбиратися з ними. Нам, аби вони наросли, щоб були. А вже на той рік ми вже будемо там вирізати їх, обрізати, як будемо підрізати, вже то буде зовсім друга справа. Так, розповіла. Ну, про розплідники саме дивіться. Де є троянди, кому треба, то беріть ото. І в мир розни погані, і в твоя роза, і в долині роз гарні, це дуже гарний розплідник. Там і вони саме гарні такі, привітливі, завжди відкликаються і посовітують тобі все. Ось, бачите, яка аспірінка вже. А до весни, осінь, дивіться, вже, он, бачите, квіточка. Посадила недавно вже квіточка у барвінку. Ну мені треба тут, щоб він гору мені ж заслав оцю. Ну, ще буду ж сажати тут. От тут ще буде сажатися. Вон він. Там он флокс у мене посаджений. Шаловидний. Тут он, не знаю, зборна союза якась. Оце теж, мабуть, барвінок хочеш. І з цим получився. Вон, бачите? І з тим... Очітком. Багато тих вон. Ось вона. Ну буде цвісти воно ж, по-моєму. Ну, от дивіться. Ну, от ж, що ж є квіточки. Ну, скажіть, що за рослина? Ну, що ж, ніхто не знає оцю рослину. Ну, спрашую, ніхто не може сказати. Ну, це в мене ось цей герань садова. Он у мене ті голубенькі будуть ті. Далі там он, ось такі ці будуть. О. Хризантеми. Далі вон буде ромашка, там знову буде голубенька та. Тут он теж флокша. Поростикувала їх кругом. Це ж уже рано. Це я давненько вже сажала. Ці я поливаю вже й поливаю. Ось і цей пішов рости вон. Козачий той можжевельник. Ось, бачите, понасаджувала це вон. Ось голубеньким, то ж воно цвіте, це ж флокс теж. Ну, цей голубеньким і розовий є, і білий є, і вон якісь біленькі квіточки. І ось тут вон понасаджувала, і гвоздику посадила, ту, що пахне ото. Тікай, не бігай. Зараз проведу. Зараз подивимося красу. Теж стоїть лебідка і тут одна з квітами. Тут ось черепаха з квітами. Вон, дивіться. Черепаха з квітами. Бачите? Це донька все. Зробила, посадила квітів, набрала. Це її квіти. Вона любить ці квіти дуже. Ось, дивіться. Це сапоги вон з квітами. І коти мої всі. Ні, ну ваші ж є їсти. І ось воно. На цьому будемо закінчувати. Кліматись пішов уже. Надо прив'язувати буде. Вон, бачите вже? Вон уже який. О, як швидко, бачите? Як він швидко росте. Вон, дивіться, скільки вже він наріс. А було зовсім же ж не той, поки тепла не було, він зовсім не ріс ніяк.
Ось ця велика троянда, вон уже теж, як і ті. Ставте класи, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб канал мій йшов у той, у прогляди. Чого ж у других стільки проглядів, а в мене не той, тому що ніхто не ставить ні класів. Так, подивився і все. Ну, зразу зайшов і поставив клас. Будь ласка. Прошу вас. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна. І все буде добре у нас.